Колеги, шановні колеги, dear colleagues, партнери, partners, вітаємо вас в Черкаському національному університеті на нашому круглому столі «Інтеграція науки і практики у вирішенні проблем інклюзивної освіти». Це зараз одна із актуальних проблем сьогодення, і сьогодні ми розглянемо всі питання, ну всі не всі, ну питання пов'язані і проблеми, які стоять навколо неї, на нашому круглому столі. У нас присутні тут гості з Німеччини. До вітального слова запрошуємо ректора Черкаського національного університету Черевка Олександра Володимировича. Директор Черкаси National University, Alexander, Dr. Alexander Черевко, is taking the floor. Шановні колеги, гості та партнери Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Dear colleagues, partners and guests of Черкаси National University named after Богдан Хмельницький. Радий вітати вас на нашій черкаській землі та в нашому університеті, який є флагманом вищої освіти на Черкащині. I am glad to be greeting you here in our Черкаси area and at our university, which is leading the way. Питання винесене на розгляд круглого столу «Інтеграція науки і практики у вирішенні проблем інклюзивної освіти» є надзвичайно актуальними для України, адже верховенство прав людини є однією з базових цінностей європейського співтовариства. Інклюзія розглядається як процес визнання і реагування на різноманітність потреб всіх тих, хто навчається. The issues which are on the agenda of the round table are very important. They are about addressing the needs of the people with the special needs. So for us to be able to address the issue of diversity. Вперше в Україні на державному рівні про проблеми людей з інвалідністю заговорили за президента Віктора Ющенка. Зокрема, на Черкащині я, як керівник області, безпосередньо опікувався спорудженням пандусів біля навчальних закладів, закладах соціальної сфери. Добре, що сьогодні ці питання також перебувають у зору держави. Під патронатом дружини президента України Марини Порошенко реформа інклюзивної освіти в Україні набирає потужних обертів. For the first time in Ukraine at the state level, the problems of the people with disabilities were raised at the time of Viktor Yushchenko being the president of Ukraine. Specifically in Cherkasy in the area, I am as the leader of the region was directly taking care of erecting the slopes for educational establishments and the settings of social sphere. It's good that today these issues are in the center of attention of the state under the patronage of Marina Poroshenko, the wife of the president of Ukraine. The reform of inclusive education of Ukraine is developing further and further on. Під час відкриття третього міжнародного конгресу зі спеціальної педагогіки, психології та реабілітології «Інклюзія в новій українській школі. Виклики сьогодення» 10 листопада 2017 року у Київському університеті імені Бориса Гринченка дружина президента Марина Порошенко зазначила: «Вперше за роки незалежності України на законодавчому рівні було закріплено і гарантовано державою право дітей з особливими освітніми потребами на рівні зі своїми однолітками навчатися в умовах інклюзивного середовища. Тільки в новому навчальному році кількість особливих, в кавичках, учнів у загальноосвітніх закладах збільшилась на 25%.
At the time of the opening of the third International Congress in Special Pedagogy, Psychology and Rehabilitation, under the title of Inclusion at New Ukrainian School, Challenges of the Current Stage, which was held on the 10th of November 2017 at Kyiv University, named after Boris Grinchenko, the wife of the President of Ukraine, Marina Poroshenko, indicated the following. This year, for the first time over the years of independence of Ukraine, at the state level, it was guaranteed by the state in a very direct way, the right of the children with the special education needs, along with other adolescents and with other children, their right to study in the conditions of inclusive education. It's only in the new academic year, the number of special children at public schools raised up to 25%. Черкаський національний університет надає освітні послуги 57 студентам із інвалідністю різних нозологій. Університет веде роботу щодо забезпечення доступності, безбар'єрності і безперешкодного доступу до об'єктів інфраструктури навчального закладу. Консультативну допомогу та психологічний супровід студентів з інвалідністю здійснює науково-консультативний центр «Освіта і розвиток без обмежень». Питання інклюзивної освіти включено до навчальних дисциплін, що вивчають студенти педагогічних спеціальностей та соціальної роботи. ОДА Хмельницький National University of Черкаси is providing education services to 57 students with disabilities of different nosologies. The university is working in the direction of providing accessibility and a barrier-free access to the object of the infrastructure of the educational establishment. Counseling support and psychological supervision of students with a disability is provided by the Research and Counseling Center under the title Education and Development Without Limitations. The issues of inclusive education are incorporated in the content of the courses which are taught by the students of pedagogical specialties in social work. Проблема організації інклюзивного освітнього простору повинна вирішуватись комплексно і вимагає міждисциплінарних підходів. Тому під час круглого столу, ініційованого кафедрою соціальної роботи та соціальної педагогіки, будуть розглядатися питання інклюзії засобами освіти, адаптованої фізичної активності, комп'ютерних технологій, туризму та соціальної роботи. До розгляду питань круглого столу залучені такі структурні підрозділи університету, як Навчально-науковий інститут педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва, факультет общественної техніки, інтелектуальних та управляючих систем, Навчально-науковий інститут фізичної культури, спорту і здоров'я. The problem of organizing the inclusive environment is to be considered comprehensively and demands interdisciplinary approaches. This is why, during the roundtable initiated by the Department of Social Work and Social Pedagogy, the issues of inclusion by means of education, adapted physical activity, computer technologies, tourism, and social work will be considered. To explore the issues of the round table, such divisions of the university as Education and the Scientific Institute of Pedagogical Education, Social Work and Arts, the Faculty of Computer Technologies, Intellectual and Management Systems, the Institute of Physical Education, and sports, as well as health, are involved. Науково-практичні заходи такого формату є надзвичайно важливими для університету.
адже тут розглядається передовий національний та зарубіжний досвід і створення інклюзивного середовища. З радістю хочу привітати присутніх тут представників партнерських навчальних закладів. Вюрцбурзького університету імені Юліуса Максиміліана, Німеччина, та Національного університету Львівська політехніка. The scientific and practical functions of such a format are extremely important for the university because here the advanced national and international experiences in developing the inclusive environment are considered. I am pleased to be greeting here the representatives of the partner universities, specifically the Würzburg University, Julius Maximilian University, Germany, and Lviv Polytechnic National University. Впевнений, що цей круглий стіл стане стартовим майданчиком для побудови партнерської мережі, реалізації спільних програм і створення інклюзивного середовища. I'm sure that this particular round table will become a starting point to further develop the partnership network and implement joint programs in creating inclusive environment. Я, шановні колеги і гості, хочу без уже обов'язкового тексту переводу сказати ще раз своє відношення. Настільки важлива тема, яка сьогодні обговорюється. І дуже добре, що у нас є представники Європи, а саме Вюрцбурзького університету і Львівської політехніки, тому що Львівська політехніка, ну, якби передова в цьому напрямку, і це тільки якби такий початок. І дуже гарно, що він в центрі України розпочинається саме з Черкаського національного університету, де, коли ми говоримо, що ми є флагманом освіти, то це не тільки те, що ми маємо найкращі рейтинги в порівнянні з іншими, і міжнародними, і загальнодержавними. Ми говоримо і про те, що на високому рівні в нас стоїть національно-патріотичне виховання, що надзвичайно розвернутий і розгалужений у нас волонтерський рух, особливо по допомозі тим, хто воює на сході нашої держави, особливо тим, хто потребує допомоги уже сьогодні. У нас багато студентів, які воюють або воювали на сході України, захищаючи зі зброї нашу країну. І важливість цієї роботи – це не тільки прояв такої прагматизму, це прояв любові, прояв людяності. І дуже гарно, що це сьогодні знову повернуто на рівень держави, і переконаний, що саме починати треба з підготовки людей, тому що в ранішні часи якось ця тема не стояла, не піднімалася взагалі. І от те, що я згадував, що було зроблено, безумовно, це тільки був початок, пандуси, там певні умови. Сьогодні нам треба продовжувати це робити у школах, у вищих навчальних закладах, у дитячих садках і бачити це світло в кінці тунеля. Я от хочу поділитися своїм враженням. Я був у відпустці, і от у Карлових Варах є Карловарський ліс. І я так раз в 3 роки десь їжджу туди, і там почав споруджуватись один проєкт. Думаю, що це таке за проєкт цікавий. Європейська програма, європейський грант, це не чеська програма. Значить, частину лісу, там, скажімо, гектарів 5 чи може й більше, огороджується. І використовуючи певний рельєф, по цій території зроблена така місткова доріжка, де можна ходити, але не по самій землі, а ходити по містку, по алеї. Вона така от із певними стоянками.
озерце. І от там запущені тварини, олені, там лані. І це все зроблено для безбар'єрності. Тобто люди з обмеженими можливостями у візках, які для пересування, вони також нічого не відчувають так, як і повністю люди з повними можливостями. Тобто вони відвідують і це середовище, вони дивляться. Тобто це, знаєте, це для нас це можливо тільки десь аж там світло в кінці тунелю. Але це дуже гарний приклад, як треба по-настоящому, не просто, щоб прозвітуватись, що от зроблено кількісно стільки-то речей, а от це показано і якість цієї роботи, як це поставлено в Європейському Союзі. Тому ще раз хочу підкреслити важливість сьогоднішньої справи, яку ми розпочинаємо. Бажаю всім успіхів. The importance of the current roundtable is highlighted, and it's so good that the German colleagues are involved, as well as the representatives of the Polytechnic, and it's amazing. Черкаської обласної державної адміністрації Данилевського Валерія Вікторовича. Доброго дня, шановні колеги, учасники круглого столу. Хочу сказати, що статистика річно благанна, і на сьогоднішній день статистичні дані свідчать про те, що біля 10% наших дітей – це діти, які мають особливі освітні потреби. Відповідно, оскільки наша держава пропагує і декларує європейські цінності, європейські підходи до вирішення різних проблем життя і биття нашої держави, ми також повинні робити кроки щодо забезпечення цих дітей належними умовами для здобуття освіти. Хочу сказати, що сьогодні на Черкащині понад 100 шкіл, а вірніше, точніше, 102 школи прийняли у свої стіни дітей, які мають особливі освітні потреби. Таких діток у нас є 168, які сьогодні знаходяться не вдома, не в різних державних інституціях, таких як інтернати, а вони сидять в загальноосвітніх школах поряд із звичайними дітьми і здобувають загальну середню освіту. Однак процес інклюзії, втілення інклюзії в наше життя, він досить таки непростий. На сьогоднішній день ми зіштовхнулися з тим, що нам не вистачає фахівців, які можуть адекватно і, головне, фахово на допомогу цим дітям в школі. У нас не вистачає освітніх програм, підручників, у нас не вистачає освітнього обладнання, яке би належним чином забезпечило здобуття освіти цими дітьми. Тому на сьогоднішній день я хочу сказати, що для нас дуже важливо, що відбувається такий круглий стіл, коли представники кількох вищих навчальних закладів обговорюють проблеми інклюзії і, в принципі, напрацьовують інструментарій, той, який ми завтра зможемо використати практично в навчальних закладах. Тому я хочу щиро і сердечно привітати всіх учасників круглого столу. Я абсолютно певний, що якщо про проблему говорять, то ця проблема наполовину вирішена. Тому сьогодні, в залежності від того, наскільки плідно і ефективно попрацюєте, це дасть можливість і нам, педагогічним практикам, використати ваше напрацювання для того, щоб ми могли фахово і ефективно використовувати свої знання і вміння при практичному навчанні дітей. Я ще раз вітаю всіх вас, бажаю вам, перш за все, плідної праці, гарного настрою, спокою до серця і душі. Дякую вам. Запросити до вітального слова директора Центру контактно-інформаційних послуг для студентів з інвалідністю та хронічними захворюваннями Вюрцбурзького університету імені Юліуса Максиміліана доктора Олова Куза. Dear ladies and gentlemen, dear university governments, dear guests, colleagues and friends. On
behalf of the German delegation and the president of the University of Würzburg. Від імені німецької делегації і при ректора університету Вюрцбурга. I'd like to express my warm welcome from our side as well. Я хочу вас привітати. We feel greatly honored and pleased to be here, to be invited to give some information about our experience in the field of inclusive education. Для нас це велика честь і велика радість поділитися з вами нашим досвідом. My personal involvement in this field is twofold. In the first place, I'm here as a director of the contact and information services for students with disabilities. А в першу чергу я представляю тут контактну інформаційну службу для студентів з інвалідністю, хронічними захворюваннями, КІС. And on the other hand, as a director of the Center for Sports and Physical Education of the University in Würzburg. З іншої сторони, також як директор спортивного центру Грудницького університету. Both fields will be touched within our presentations. Обидві ці сфери будуть пов'язані з нашою презентацією. As we will touch the first one about higher education and disability in general. Зокрема, вища освіта і інвалідність в загальному. We will also try to connect this with the sort of special field in sports science which is adapted physical activity. І ми також будемо говорити про адаптивну фізичну активність, пов'язувати ці обидві темні сфери. Additionally, a third presentation from my colleague Enrico Goebel will be given about IT support in the field of inclusive education. Мій колега Енріко Гюбель буде презентувати після цього тему інформаційні технології для підтримки студентів з інвалідністю, хронічними захворюваннями. So we've already witnessed an interesting and very nice day yesterday when we were at the residential school. Ми були раді вчора побачити на практиці спеціалізовану школу-інтернат. And had some information exchange with those who are leading the school. І вже отримали інформації і таке враження від школи. Дуже вдячні вам за And not only for my personal, but also for my professional experiences, I think it's the most important thing to exchange knowledge and ideas nationally as well as internationally. І не тільки з моєї особистої точки зору, але з професійної, я вважаю, що дуже важливо мінятися досвідом не тільки національному, а й міжнародному рівні. As we have a lot of different ways to address higher education and disability, the most important thing is to look from different perspectives on this issue, and these perspectives are always strongly connected with the educational system, which is definitely very different throughout the whole world or through Europe. Найважливішим аспектом інклюзивної освіти є споглядання на ситуацію з різних перспектив. So sharing different expertise from different countries. Ділитися досвідом з різними країнами і різними перспективами. Will enlighten and enrich the discussions in from different ways. Будуть в любому випадку розширювати погляди і допомагати в майбутньому. So thank you very much for the invitation, and I think we'll be having interesting and fruitful discussions. І сподіваюсь на плідну співпрацю. Цікаві. Основні напрямки нашого круглого столу – це інклюзія засобами освіти, адаптивної фізичної активності, комп'ютерних технологій, туризму та соціальної роботи. Тому наш круглий стіл має на меті, перш за все, аналіз міжнародного досвіду інклюзивної освіти, комп'ютерних технологій, туризму, і також результатів моделі інклюзивного навчання у нас в Україні. Цим питанням і буде присвячено наш круглий стіл.